добилися, що тепер стоять, батьків б'ють. Вон ноги, морди позакривали. І б'ють батьків. На що ж робити? Як вам не стидно? Ви людей топчете. Так що люди добрі, а це його шавки. Він годує їх. Він прилуцьку міліцію годує. Оцих шавок. Ці люди. Трансвіт. Зараз кажемо, ми бачимо все, що робиться. Це ж його трансвіт. Захватчики. Бандити, не знаєте, яка сила. Як на державній землі топчете людей, гестаповці. За цих нещасних жінок, що захищають свою землю, на якій прадіди виросли, гестаповські морди. Що ви робите? Це все безпреділ. Ну, це вже до керівника. Я ж не контролюю. Я не арбітражний керуючий, не маю права втручатися в господарську діяльність. Я не погоджуся з тим твердженням. Я чую, як він казав, що законом заборонено. Там, до речі, не так написано в законі. В законі написано, що арбітражному керуючому розпоряднику майна забороняється втручатися в оперативну господарську діяльність боржника. Що мається на увазі? Що розпорядник майна не має права давати вказівки, наприклад, доярці, що й треба робити доявці, що треба робити водію, що треба робити трактористу чи комбайнеру, тобто це керувати всіми оперативно-господарською діяльністю підприємства. Але прямо законом і покладено на арбітражного керуючого розпорядника майна повноваження вживати заходів до збереження майна підприємства, захищати майно підприємства, як в законі зазначено, проводити аналіз фінансово-господарської діяльності підприємства. Крім того, 14 грудня 2021 року було відкрите провадження справи про банкрутство ДП ДГ «Івківці», і було цією ж ухвалою зобов'язано розпорядника майна в строк до 20 січня 2022 року провести інвентаризацію майна боржника. Але, ви бачите, пройшло вже більше 2 років, але ця інвентаризація не проведена, докази її проведення відсутні. Тобто суду не подано акту інвентаризаційної комісії. Крім того, не проведено аналіз фінансово-господарської діяльності боржника, заходи щодо збереження майна підприємства не вживалися.
тихо. Яка ти людина? Я стою з твоїми покажи, що ти стоїш. Ти стоїш. Ось так, прилетіли, залетіли, давай. Куди його пробити? Куди ми компанію західну захищали, як всі захищали? І вони за людей? За яких ви людей? За яких ви людей? За бандитів, а не за людей. За людей. Не думайте.